Минулої доби інфікування коронавірусом підтвердили у 163 жителів Одеського регіону. 121 з них – одесити. Серед захворілих – 10 дітей, усі вони перебувають на самоізоляції. 6 пацієнтів не змогли побороти хворобу та померли від ускладнень, викликаних хворобою. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, побороти надугу змогла 81 особа. У свою чергу директор міського департаменту охорони здоров'я закликав одеситів терміново вакцинуватися. Зазначено, вихідних у нашому місті зробили 10 378 щеплень від коронавірусу. Динаміка вакцинації від коронавірусу по місту Одесі. На 1 червня було зроблено майже 19 тисяч, на 1 липня – 46 тисяч майже, на 1 серпня – 123 тисячі, на 1 вересня – 237, на 27 вересня – вже 332 тисячі 62 вакцинації. Це майже 100 тисяч вакцинацій кожен місяць. Крім того, одеська волонтерка Катерина Ножевникова на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила, що через велику кількість хворих на коронавірус в одеських лікарнях закінчилися місця в реанімаційних відділеннях. Хворим доводиться сплачувати своє лікування самостійно, адже держава не виділяє лікарням достатнього фінансування. В опорних лікарнях реанімаційні місця закінчилися кілька днів тому. Реаніматологів більше не стало, а ліжка в таке відділення просто так не поставиш. Ковідних стаціонарів у нас зараз всього 4 на місто і область. Решта не отримали ще ковідні пакети. Фінансування не вистачає. Ну і людський фактор деяких співробітників лікарень теж мається. Окремі персонажі просто втрачають зв'язок з реальністю, пишуть на все списки. В протокол внесли ремдесівір, а ось купити його забули. Флакон коштує 3200 гривень. Працює він чи ні, до сих пір рубилово, але в протоколі є. І лікарі його пишуть родичам. Коротше, дежавю 2020-2021.